корпусна лінгвістика має дуже ефективний апарат, який називається лінгвостатистика. Дякуючи лінгвостатистиці, так, ми можемо з математичною точністю определяти норми, маючи корпуси. Так що пан, котрий займається, пан Ахін Рабус, котрий се займає корпусну лінгвістику, велику вероятністю може дати якраз то ті норми, котрі будуть устраювати всіх. Розумієте? Тому що він бере норми з язика, а норми се создають у язикові стихійно, так, їх не вигадують, їх беруть із язика. Значить, його методика дає надію на те, що в кінці концов у нас може бути кодифікований язик. Так. Добре, я хочу, ви бачите, що ми говоримо про кодифікований язик, але то є важний вопрос. І я трохи про це не думав много разів. Тепер йдемо до філософії. Пан сказав, слухайте, вже на заклад такі дослідження, бадання, звидання може точно уточити, що має бути кодифіковано. Велика помилка у лінгвісту. Велика помилка. А зато вже дуже тяжко з лінгвістами говорити. Чому? Бо дисциплін лінгвістики, вони думають, що лінгвістика є точна наука. Так як фізика, так як математика, так як хімія. І коли говорите із справжніми науковцями на високий рівень математиків, і та, вони теж вони будуть казати, що ми не маємо точку, це не є точна наука. Але лінгвістик – це точна наука. Ми можемо доказати 100%, якщо ми робимо дослідження, як це має бути. Лінгва статистика. Язик, так. А статистика може все вирішити. Ви бачите, хто вибирає статистику, хто інтерпретує статистику, а хто вирішить, що буде, як буде презентувати статистику. Ясно. Пардон, ніч не є точне. Головно не науковий світ, національний свідомість, створення народів і язик. Язик є живий інструмент чоловіків, які говорять, змінить кожен день. І то, що ми знаємо днеска, може бути щось інше, дещо іншого завтра. В тому розумінні я лем би хотів повісти, що є далеко до того, що ми готові видати або перекласти науковий робіт до не існуючи русинського літературного язика. Не же не існує, але є в процес зроблений. І кожен інтелігентний, знаючий чоловік буде знати, що язик є ніколи довічність. Змінить форму. Найбільший, наприклад, найдовший академія, один з найдовших академій світу є Академія Франсез. А що є Академія Франсез? Створений 18 століття, сидять тих, як вони кажуть по-французьки, наукових гігантів. А що вони роблять там? Ніч іншого не роблять, як судять теперішній французький язик, який є недосконалий, фурто змінить, а вони вирішують, як то буде змінити. І їх велика найбільша боротьба у них останніх 20-30 років є напроти франглей. Це значить напроти слова англійські, як ідуть до наш чистого, найліпшого французького язика. Ми мусимо думати, як бойовати напроти англійський язик, щоб то не називав комп'ютер, як кожен в світу називає, але не чеші
так тюристи спочитати, але французькі теж, французи теж мусили знати. А це не статистика. Це не точна наука. Вони сидять там, а вирішують видумати, як ми будемо називати комп'ютер замість того, що то. То значить, я думаю, з тим скінчимо, я далі не буду говорити про це.